Доброго дня, шановні гості! Ми неймовірно раді бачити вас на подвір'ї нашого ліцею. Ваша присутність для нас – велика честь. Сьогодні, коли наша країна переживає важкі часи, насамперед ми хочемо подякувати нашим захисникам за силу, мужність, витривалість і патріотизм, за те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України, захищаєте інтереси, твердо тримаєте позиції та відбиваєте напади ворогів, щоб ми могли жити в затишних оселях та навчатися. Кожен день українців – це день вдячності героям, які віддали своє життя, захищаючи Україну, свій народ та рідну землю. Висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих бійців. Схиляємо голови перед подвигом героїчних захисників України. Просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх, хто віддав життя за свободу і незалежність України. Ми стикаємося з новими викликами та загрозами, але незважаючи на всі труднощі, ми залишаємося сильними і єдиними. Наша школа – це не просто місце, де ми навчаємося, це наш другий дім, де ми ростемо, розвиваємося і просто кайфуємо від життя. У нас тут панує атмосфера, де кожен може бути самим собою і реалізувати свої найсміливіші ідеї. Ми – це команда креативних і талановитих людей, які завжди готові до нових викликів. У нас є свої фішки, свої традиції і, звичайно ж, свої досягнення, якими ми пишаємося. Зібралися на особливу подію – відкриття нової STEM-лабораторії «Бісмарт». Цей кабінет – це наша лабораторія майбутнього. Тут ми будемо будувати реальність. Відкривати нові горизонти в цифровому світі. Адже сьогодні інформація, якою володіють сучасні учні, це не лише засіб спілкування, а й інструмент формування суспільної свідомості та критичного мислення. В кабінеті «Бісмарт» ми плануємо розвивати медіаграмотність та цифровізацію за допомогою сучасного обладнання. Уявіть собі, клавіатура клацає, мишка літає, екран світиться яскравими кольорами. Це не просто кімната, це портал у світ безмежних можливостей, де мрії стають реальністю. Сучасний новий клас «Бісмарт», що означає «будь розумним». Тому ми стараємося, прагнемо тільки до найкращого. І ось зараз з цією метою в нашому навчальному закладі створений такий клас. STEM-клас, його ще називають STEM-лабораторія. Тому він у нас йде, так би мовити, 3-1. Це новий сучасний комп'ютерний клас, бачите, з сучасною технікою, ноутбуки, мультимедійна дошка, принтера і так далі. І далі друга частина.
Це у нас також вона поділена на дві зони. Там у нас клас робототехніки. Ми більш детально про це розкажемо. Ми вже у нас є певні досягнення і участь у першості України, і обласних змаганнях, і відбори ми вже проходимо. Хлопці вам все продемонструють. Гурток з робототехніки «Лего» – це не просто гра з конструктором, а це захопливий світ, де діти навчаються збирати роботи, програмувати їх і керувати даним роботом. На даному гуртку діти вже дізнають такий виконують, які отримують такі навички, як технічне мислення, тобто розуміють, як працює кожен механізм, логічне мислення, програмування. Таке використовують як дизайн робота, щоб працював гарно, виглядав. І основне – командна робота. Під час гурткової роботи діти програмують, збирають свої роботи, різні механізми, а також готуються до різних змагань з робототехніки. Дякуючи родині Косинюків за спонсорську допомогу того року, 23-24 році, ми приймали участь в Черкаському обласному регіональному фестивалі з робототехніки. Також пройшовши відбірковий тур, ми приймали участь в всеукраїнському фестивалі з робототехніки First Lego League, який проходив у місті Києві, і в якому приймало 24 команди з усієї України. Ми заключили на 5 років з цією організацією First Lego League. Вони нам надають безкоштовно роботи, але ми маємо обов'язково їздити на змагання, шукати кошти і так далі. Я підійшов до родини Косинюків, кажу, ну така ситуація, там, в принципі, не дешево, бо це повезти команду, транспорт, витрати, харчування і тому подібне. Кажу, Олександр Володимирович, кажу, є така тема, він каже, дай мені подумати. Я йому даю це ж все, він передивився, подумав, все, я готовий. Заключаємо договір, минулому році це в нас був на 25 тисяч гривень. Це він все профінансував, діти наші їздили кругом, приймали участь і так далі. О, тому так воно діє. Ну, без підтримки, ви розумієте, що зараз да, батьки допомагають, батьки возять. О, той же час батьки завезли, але Володимир вже надав пальне. Ну і все в поєднання. Тобто зараз так працює. Це проєкт під назвою «Робот-сортувальник». В ньому ми використали робот-хаб, три сервомотори і один датчик кольору. Ось як він працює. Це ви самі збираєте його? Програмуємося. Тут навіть, якщо на сервомотор звернути увагу, тут в сервомоторі вже стоїть така поділка. Якщо неправильно поставити, навіть кут вже не той, вже так працює робот. Тобто, якщо ми запрохуємо за програму на 30 градусів, він може відхилитися. І тобто він вже не попаде в цю мисочку і все остальне. Тобто тут треба все враховувати. А чим ви міряєте цей градус? А там в програмі все показується. Да? Там все програмується в програмі, показує градуси, сантиметри, відстань, яку проїхати, або кількість обертів. Тобто робить даний сервомотор, коли він там запрограмуємо. Так. А якщо підставити інші кольори, то він буде писати, що, наприклад, неправильний колір. Або ось показувати поганий смайлик.
програмують робота, роблять до нього відповідні механізми, щоб він доїхав до певної місії і відповідно її виконав. Ось, наприклад, якщо вони хочуть виконати третю місію, потрібно сюди, щоб робот натиснув і підняв оці відповідно такі важелі. І тобто це буде місія виконана. В чому залежить гра цієї відповідно? Щоб заробити максимальну кількість балів за певний проміжок часу. Для цього дається на проходження місії 2 хвилини 30 секунд. Вони програмують хаб і підписують код, яку місію вони будуть виконувати. Тобто, наприклад, третя місія запрограмували, він собі, наприклад, поїхав, ось він, наприклад, натиснув і вертається собі назад в місце. Не завжди це всіх виходить. Так, і не з першого разу, бо це треба запрограмувати. Я приймаю участь у СМУ, а якщо точніше, то в автономному. Автономне СМУ – це, наприклад, треба запрограмувати і тоді вже його запускати із коду. А є не автономне – це береться телефон, завантажується така програма і з нього вже керується цим роботом. І суть цього потрібно випнути супротивника за межі кола. Дійсно, сюди заходиш, дуже багато предметів, класів, зусиль вкладено в ваш розвиток, хлопці. Це потрібно цінувати, і дівчата до цього дотичні. Бо то був Радянський Союз, то Україна розчинялася у цьому скупченні республік, у нас не було ідентичності, вона вся була стерта. А зараз Україна повинна відстояти свої позиції і довести, що вона нація, яка може хазяйнувати в себе на землі, може рухатись вперед, може збагачувати, розвивати країну. Найперше дякую вам, Володимир Васильович, вашому колективу за те, що ви ініціативний, ви ідейний. Відповідно, хочу подякувати Олександру Володимировичу, чи то так співпало, що вони тут народилися, чи то співпало, що генетика така, що вони... Ми тут ще вчилися. Люди тут зробили підприємство, розвинули бізнес. І не переїхали в якусь там, в Києві ж начебто зручніше, може інші є міста, може інші країни є, де тепліше, є море. Але залишилися в себе в селі, і знаю, що Олександр Володимирович із своєю родиною, своєю дружиною переїхали сюди і продовжують справу свого батька, своєї родини. Але не тільки за себе думають, а думають за підростаюче покоління. І те, що каже Володимир Васильович, що і так далі, і оце і так далі, наштовхує на думку, що так воно буде. Але це також потрібно цінувати, тому що приходиш сюди, і в нас не те, що щороку, а щомісяця Соколівський ліцей дивує своїми винаходами, ідеями, облаштуванням кабінетів. Побачивши от такі речі, я хочу сказати, що це багато чого зараз повторює те, що ми вже маємо в виробництві. Це сортувальні лінії, які розпізнають за кольором, вона зараз закалібрується за розмірами. Це ідеї, які для вас завтра будуть корисними у безпосередньому виробництві. Адже аграрний сектор, як скажу, як людина з агробізнесу, це завжди як теж креативність. Це щодня різна робота, це щодня нові ідеї, нові можливості, адже це сьогодні вже агродрони. Це сьогодні трактора, які вже ходять по автопілотах і по лініях задаються на комп'ютері. Це сьогодні трактора, які вже автоматично розвертаються. Це сьогодні трактора безпілотники, які вже без операторів, де оператор сидить в машині на краю поля і керує. І це вже в реаліях, це не просто там прототипи, а це ті речі, які чекають вас завтра. Тому будьте готові, правильно навчайтеся і, як кажуть, багаж знань за плечі можна носити. Тому я бажаю вам тільки креативних ідей, нових досягнень, і щоб ви прославляли нашу Жашківщину, наш Соколівський край і наше рідне село. Цей даний проект класу, STEM-класу, STEM-лабораторії, BeSmart, він дійсно, це, як би мовити,
наше бачення, наш розвиток у проєктну діяльність майбутнє наших дітей. Співфінансування даного проєкту було, більше використовувалися кошти місцевого бюджету. Це міська рада на чолі з Ігорем Андрійовичем, депутатський корпус, Людмила Григорівна, частина субвенційних коштів, частина місцевого бюджету. Тому спільна така робота. Ремонтні роботи підприємства Олександр Володимирович також надавав і певну частину меблювання там і тому подібне. Тобто це спільна така робота, спільні кошти. І от ми зараз бачимо такий результат для нашого розвитку наших дітей. Почався проєкт із того, що Володимир Васильович приніс, як завжди, 3D-проєкт, роздрукований, про те, що наші діти виграли конкурс, в якому вони будуть участвувати в робототехніці. І нам потрібно придбати форму, нам потрібно прийняти участь у цих змаганнях. Після цього, звичайно, що діти поїхали на змагання в Черкаси, пройшли відбірковий тур. Слідуючим етапом був в червень місяць, де вони мали їхати вже в Київ на тур. Ну і стала ідея навчатися добре, ми зможемо участвувати в конкурсах, а де ми будемо модернізовуватися, де ми будемо відшліфовувати свої знання, свій досвід, своє бачення. Ну і враховуючи те, що от в школі не так багато місця, був старий музей Великої Вітчизняної війни, який ми модернізували. Тобто його не закрили, оскільки у нас от за цією стінкою у нас ще залишилася кімната, ми перегородку зробили, і у нас за цією стінкою залишилася кімната, і де ми зробили, залишили музей Великої Вітчизняної війни, оскільки ми все рівно поважаємо ту історію наших дідів, прадідів, і це не може бути. А сучасний великий зал, ми визначилися про те, що ми його поділимо на дві частини і зробимо для дітей два класи. Один клас буде комп'ютерний, другий клас робототехніки. Тобто, де діти зможуть вже усучаснювати свої знання і використовувати всі новітні технології для того, щоб їх використовувати в повному розмірі. От така ідея і така історія даного проєкту. Цей заклад дійсно є найкращим. Ми щорічно здаємо звіти в області, і ми заявили про те, що у нас в одному закладі в ОТГ є медіатека. Чесно кажучи, нам не повірили. Ну, в якому вигляді вона та відеотека? Ви нам, будь ласка, скиньте фото, тому що ну як ні в кого немає, у вас є. Володимир Васильович швиденько скинув нам фотографії. Ми відправили на область і тепер хочуть там одна із доцентів пише кандидатську захищає і хоче взяти матеріали нашої відеотеки, взяти матеріали з нашого закладу і втілити, так що ми є єдині в області, який має не тільки отакі, я впевнена, що і STEM клас у нас, напевне, один такий обладнаний. Ну, а те, що медіатека і бібліотека, яка в нас є, це в нас єдине унікальне місце і місце, де мрії дійсно збуваються. Надзвичайно приємно, що от, беручи Соколівку, Соколівський ліцей та і старостинський округ Соколівський, коли читаєш проспекти, а в них завжди є супроводжуючі документи, і, зокрема, Соколівський опорний ліцей – місце, де мрії стають реальністю. І навіть коли Олександр Володимирович, Володимир Васильович з такою ідеєю, я ні на мить не сумніву не ставив ті ідеї, я відразу повірив у це, тому що я впевнений і в мене є підстави вірити в те, що буде початок, воно закінчиться, дійде до логічного завершення і більше того, воно буде розвиватися. Тому це як зразковий ліцей у нас Соколівський, як зразковий, я постійно, будучи на нарадах із керівниками дошкільних шкільних закладів, ставлю приклад. І навіть деякі проекти просимо, давайте опробуємо у вас ліцеї,
Може, трішечки зловживаючи тим, що Олександр Володимирович своєю увагою ніяк не обходить ні дошкільний, ні шкільний, ні село. Тому я впевнений, що він долучиться обов'язково до всіх тих позитивних проєктів, які спрямовані на розвиток села, на розвиток підростаючого покоління і для того, щоб створити їм комфортні умови для навчання і розвитку. Тому долучився і звернувся до депутатів. Переконав їх в тому, що це потрібно. Вдалося мені втілити в них віру, що тут буде все добре. Ну, ось і маємо це підтвердження. Відділ освіти також у нас не відстає, вони також вірять в Соколівський оборонний ліцей. Підтримують, дякуємо. Підтримують, я дякую також, що у цей складний час, ну ми так говоримо, складний час, а цей складний час – це найперше люди, яких не вистачає. Як і у тих самих в родини Косинюків на підприємстві, надзвичайно складно, тому що тих, хто може захищати країну, мобілізовують. Те саме і в освіті. Потрібно знаходити людей, щоб від найменшого, від того благоустрою, порядку в місті. Ну, ми вже навчаємо, доречно сказати, жінок, щоб на тракторі могли їхати, бо чоловіків точно не вистачає. І скільки ми не звертаємося, не приходять до нас на роботу. Тому от в цьому є розуміння, що в цей складний час саме в тому, що всі той, хто може захищати, захищає, хто не може воювати, значить повинні бути тут на місці. І ми бачимо, у нас святий обов'язок – це готувати підростаюче покоління саме для того, щоб вони розвивали Україну, захищали її, ну і отримували перемогу.